Щонайменше дві людини загинули, понад 100 травмовані. Унаслідок тайфуну Трамі в Японії швидкість вітру там сягнула 160 кілометрів за годину. У Токіо потужний вітер виривав із корінням дерева, трощив автівки та вітрини крамниць. У західній префектурі Мідзаякі місцева річка вийшла з берегів, затопила десятки будинків, знеструмлено майже півмільйона осель. Евакуйовано понад 120 тисяч мешканців, скасовано сотні авіарейсів. Через повалені дерева призупинено рух потягів. Зупинка залізниці була вимушеним заходом. У такий спосіб ми хотіли уникнути подальших руйнувань та хаосу на шляхах.